Мені сьогодні повезло. Хлопці мене підкинули сюди нагору. Трошки сил я зекономив. Добрий ранок, Україно. Пішов я сьогодні далі у ліс. Це вже низини Карпат. Не було мені компанії десь у верхи їхати, я думаю. Подивлюся, що тут у нас робиться в наших краях. Ну і як щось знайду, то буду вам показувати. З Богом. Оце так несподіванка. Дивіться. Перші опеньки цього року. І то такі, ну, похолодало, звичайно. Але я щось не сподівався. Ну, зараз буду зрізати, щоб то акуратно вийшло. Не сподівався сьогодні я знайти такі гриби. Є перший білий. Молодий. Такі грибочки нам треба. Наступний білий. Це вже якийсь старший трохи. Подивимося, чи він вартує увагу. Поки нема грибів, то будемо червонячки ці збирати. У нас, кажуть, трепітники. У когось червоноголовці, червоняки, підосиновики і тому подібне. А ти ж... Це одно і то саме. Так. Взагалі-то вони у мене не часто попадають у мої фільми. Бо думаю, якщо є білі, то... Але дивіться, які вони гарні. Це теж, я подумав, що це грибочок. І ще тут є такі. Можна навіть з грибами їх білими перепутати. Не теж дуже смачні, до речі. Цікаво. То вже не тільки маленькі, але й більші є такі опенькі. Ще хочу показати ялинку таку. Бачите, дивіться, вершок, і тут скільки у неї розгалужить. Там не три, навіть не чотири, а раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Перший рік. Там потім другий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так само. І потім тут вже йде... 5. І тут на низі теж. Вона така пишна. То у нас, коли весілля, такі деревця рубають. І зазвичай таке рубають, що стидно на то дивитися. А щоб знайти отаке пишне, треба походити. Підготовка до зими йде повним ходом. Хотів вам показати. Я бачив чимало таких стовпців. Це, напевно, ознака кордону якоїсь межі. Я не скажу, якої. Можливо, хтось більше детально знає. Я знаю, що ці літери ЛП означають. То пишіть в коментарях. Щось дуже часто, десь метрів 50 від того. Далі такий. З цього боку щось є. Не видно. Напевно, тут не було нікого, бо гриб упав від своєї ваги. Може, ще щось тут є. То вже пасувало би були біги на таку гору видерся. Ну, але що робити? Що тут? Опа-па. Цей не будемо брати. Цей також не будемо. Той теж не будемо. Цей теж не будемо. Поки що так. Це якийсь рай для мухоморів. Дуже багато їх цього року. Там ще є.
І тут, і тут, і там. Взагалі-то я сподівався отаких грибів сьогодні назбирати. Але щось нема. Так, виявляємо місцеву нашу аудиторію. Хто пізнав місця, пишіть. Я буду знати, що ви знаєте, який це населений пункт, які ці ліса. Там у нас є таке джерело. Так. Ну, пишіть, коротше, в коментарях. День не завершується, то тільки обідня пора, але грибів нема. Та й нащо ноги бити. Вертаюся я додому. Результат не показую, бо то не дуже є, що показувати. Три гриби я знайшов білі. Ну, є такі, наприклад, красиві ці червонячки. Ще голубінок, сироїжок, тих я набрав. Та й така ситуація. Треба, ну, погода гарна дуже. Треба чекати пару день, щоб то якась була реакція в лісі. Та вже тоді можна пробувати іти, але десь вже, напевно, з наступного тижня. Вам бажаю більше не збирати, як я назбирав.